На годиннику 8.30 ви дивитесь новини. В студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Сільськогосподарські підприємства області завершили осінню посівну кампанію. Цієї осені озимих посіяли на більших площах, ніж торік, каже директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Омелянюк. На сьогоднішній день, згідно прогнозованих площ, яких було у нас 222,5 тисячі гектарів, на сьогоднішній день засіяно 227, тобто 102% до прогнозу. Посіяно 213 тисяч озимої пшениці, майже 12 тисяч озимої ячменя і біля 3 тисяч озимого жита. Тобто все, що було запрогнозовано для посіву озимини, в нас вже засіяно, повністю завершено. За словами Олега Омелянюка, аграріям рекомендували більше сіяти пшениці та жита. Але кожен фермер на власний розсуд вирішує, які культури йому сіяти, щоб мати прибутки. Площ вистачає, площі є. Ну, кожен господар дивиться, що він має сіяти і скільки йому, чи які залишки. Чи, ну, звичайно, якщо в нас на сьогодні ціну диктує ринок, то вони дивляться по площах і яку їм площу чого сіяти, чи тієї кукурузи, чи сої, чи пшениці. Ну, звичайно, ми більше настоюємо на тому, щоб більше сіяли пшениці, тому що люди мають їсти хліб. З понеділка, 29 жовтня, на Хмельниччині розпочинаються осінні канікули для школярів. Триватимуть вони тиждень. Про це повідомила Тетяна Дубляк, заступник директора начальника управління освітньої діяльності та організаційного забезпечення Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації. За її словами, в області є школи, де тижневий відпочинок розпочнеться пізніше. Є у нас окремі заклади освіти, де з урахуванням температурного режиму, з урахуванням певних умов можливості забезпечення відповідних умов санітарно-гігієнічних, вони канікули зсунули на тиждень пізніше. Тобто тоді, коли розпочнуться холоди, за першими прогнозами, вони хочуть для того, аби подовжити можливість не розпочати раніше опалювальний сезон, вони це мають право робити, відтерміновують на тиждень пізніше. І у них канікули розпочнуться лише за тиждень. За 5 днів в Державній екологічній інспекції у Хмельницькій області будуть відомі результати інструментально-лабораторних досліджень проб води, проведених у рамках моніторингу річки Південний Буг, в тому числі і в районі забруднення ставка у селі міського типу Наркевичі. Про це розповів завідувач сектору правового забезпечення Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Олег Даценко. За його словами, до екологічної інспекції із заявою звернулися місцеві мешканці, котрі скаржилися про можливе забруднення Наркевицьким цукровим заводом місцевого ставка. У відповідності до чинного законодавства дана скарга була спрямована до Державної регуляторної служби на отримання відповідної згоди. Після отримання згоди буде проведена перевірка і зроблено відповідні висновки щодо причетності даного заводу до забруднення водного об'єкту. Через 5 днів ми можемо сказати, який стан тої водойми був у відповідності до фонових концентрацій по цій річці. Нагадаю, 22 жовтня працівники Наркевицького цукрового заводу Віктор Лисоконь та Віктор Бобін побачили на ставку сиві плями з неприємним запахом. Згодом біля берега знайшли 40-сантиметрового сома. Вони звернулися до екологічної інспекції із заявою про забруднення водойми. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше о 13:30. Побачимось.